Добрий день, Динаміка Плюс, DeLonghi погано пінить молоко. Все те саме відноситься до будь-якої кавомашини DeLonghi. Що ми розберемо? Дивіться, більшість проблем в цьому випадку нас буде стосуватися або, певно, молочника більшою частиною, більшою, меншою, і електроклапана. В цьому співвідношенні десь електроклапан навіть 90% проблем, якщо ми з молочником рівняємо, 10% буде молочник. Що то можливо. Набагато можливіше, скажімо так, верхній електроклапан. Зараз його покажу, я його замінив. І тут є велике але. Зараз ми його подивимося, бо ця машина до заміни цих компонентів віднеслася прохолодно, скажімо так. Вона, почала пінити краще, але не ідеально. Так, давайте, по порядку. Так, дивимося. DeLonghi Динаміка Плюс. З цікавого. Помпа качає воду, далі вода потрапляє в цей електроклапан, який розподіляє воду або в наш звичайний бойлер, або в бойлер пари. Якщо не йде ні туди, через клапан збросу тиску йде от сюди, в наш пароулавлювач. Далі цікаво. Навіть якщо у нас вся вода йде в паровий бойлер, вона потім повинна потрапити в електроклапан, який посилає на носик. Ситуація яка? Вода, виходячи з парового бойлера, потрапляє в цей тройничок, а він відкритий. І тут є вихід з нашого верхнього поршня. Тобто, якщо ви маєте проблеми з цією частиною з верхнім поршнем, ви теж не отримаєте піни. Тож, по суті, маємо. Давайте глобально. Помпа може погано качати, може глючити цей електроклапан, може глючити цей електроклапан, може бути поганий верхній термоблок. Що у нас ще? Якщо у вас такий паровий бойлер, на ньому отакі конектори, якщо вони тріснуті, по ним видно, чесно кажучи, то теж пінити не буде. Далі, конектор стакана. Якщо на ньому ущільнення від часу вже втратили свою якість, і це з'єднання молочник і носик теж погано тримає тиск, теж не буде піни. Стакан сам по собі пристрій, він розбирається, там є отвори, які додають повітря до нашого гарячого молока, за рахунок цього машина пінить. Якщо з молочником щось не так, теж будуть проблеми. Тож, насправді, непінення молока – це є складна, в великому випадку, скажімо так, ситуація, яка може мати багато причин, багато наслідків. Мало того, за цим клапаном у нас є ще клапан збросу тиску основного бойлера. Тобто він теж може нам давати якісь проблеми. І здається, все логічно, тобто не пінить машина, заміняємо електроклапан. Це перша дія. Але дуже часто це не допомагає. І починаються танці з бубнами. Що ж це може бути? А загалом може бути все. І варто розуміти, що за рахунок такого багатої кількості компонентів кавомашина з часом втрачає частину своїх якостей. Тобто навіть якщо ми ставимо якусь нову запчастину, інше лишається з яким ступеню зносу. Тут дуже часто виходить, що нова кавомашина піне гарно, а ті, що постарше, не так гарно. І це як вам сказати, чи це проблема? Скоріше, це, допустимо, робочий знос. Давайте називати це такими назвою, бо будь-яка деталь з часом буде втрачати щось. І це не завжди ущільнення. Ви можете переміняти всі ущільнення всюди, і це невірно, до речі, бо з заводу йдуть гарні ущільнення. А на ринку ми купуємо, крім кілець на поршнях і заварному блоці, китайські ущільнення. Якої вони якості? В мене нема до них чітких таких мінусів і запитань, скажімо так, що вони погані. Але з часом я бачив, що ці ущільнення точно у верхньому термоблоці починають лишати чорні сліди. Тобто вони
розлазяться, условно кажучи. Це стається, звісно, не одразу, але явно видно, що оригінальні ущільнення ходять більше. От. І давайте так, це на досить великих пробігах, це точно більше 5000 порцій. Тобто, якщо ви міняєте ущільнення в верхньому термоблоці на китайський, майте на увазі просто. От, по ним буде видно 5, а скоріше все навіть 10. То завод рекомендує верхній термоблок міняти цілком. І от в чому сенс. Що ви ставите новий повністю пристрій, повністю в гарному стані, повністю з резинками DeLonghi. Так, вони попадаються браковані, сучасні, да, не без того. От. Але завод рекомендує міняти цю частину в зборі. Це рекомендація заводу. Чому так? Тільки що сказав. Так. Тож, запустимо цю кавоварку. З того, що тут було цікавого, да. Вона погано пінила, да. Це раз. Спробував 2 вживаних молочника. Це не допомогло, чесно кажучи. От. Замінив верхній електроклапан. Теж не дуже допомогло. Замість цього ставив інший. Цієї машини пробіг 3500 чашок, він оригінальний. За це відповідає чистота кабелів, скажімо так. Тобто, якщо ви скидуєте пробіг на кавомашині, це може оманути. Якщо ж у вас чистенькі всі кабелі, тобто машина в своєму житті мало створювала пилу. Пил створює електромотор, коли щітки графітові лишають графітову пиляку. Ви без цього нікуди не дінетесь, вона буде лишатися. От. Тут цього нема, то машини насправді пробіг такий. Так, 3500 чашок. Клапан замінив датчик термо, бо теоретично глюк його теж може призводити до поганого пінення молока. Замінив ущільнення на конекторі, замінив на помпі ремкомплект, бо теоретично це теж варіант. Замінив клапан тиску на основному бойлері. Тобто, коротше кажучи, всі запчастини, які теоретично могли підкидувати проблем, тут замінені. От, причому пінить воно не ідеально. Що допомогло, поставив ще й новий молочник. І тільки з цим, тобто є якийсь переходний момент, коли видно, що кавомашина трохи стравлює тиск, але потім вона його нагнітає. Тобто, тим не менш, навіть з такою купою замінених запчастин, все одно десь щось в якісь моменти стравлює трохи тиску. Машина, зараз скажу, 18-го року, 20-го року, зараз 26-й, 6 років кавоварці. От, тож майте на увазі. Дуже часто робочий знос вам не перемогти, тобто перемогти можна, але давайте. На іншій кавоварці, що я зробив, в мене було. Блок замінив клапан, бойлер, клапан і клапан-бойлер. Тобто взагалі оцей половину, всю молочну систему нафіг викинув, поставив іншу, диво сталося. Але це фінансово невірне рішення взагалі. Тобто ніхто такого робити не буде і в мене вже немає такого іншого набору. Тобто кавоварки на розборку попадаються досить рідко. Давайте запустимо, подивимося, як працює. Основні проблеми з піненням молока стаються в момент запуску, коли вся система, схоже, ще не догоріта. От, щось таке. Так, молочник стоїть один з тих двох, що погано пінить. Це якраз до того, щоб ми максимально подивилися, як воно стається, з новим молочником значно краще. Тож, так, обираємо собі гаряче молоко, вперед, пінення максимальне. Дивимося. Як кавомашина, я сподіваюся, що вона трохи остила, і нам оцей проблемний глюк пінення підкине. От, бачите, трохи є падіння тиску. Є. Після чого вона це падіння тиску перебирає. Що дивно, коли ставити новий молочник, це падіння тиску, воно майже неможливо з'ясувати. Так. Тобто, от, старий зношений молочник, якщо він є на вашій машинці, він буде тригером, так сказати, який покаже вам всі проблеми. Наразі в цій машинці якась з частин все ж таки десь тиск підтравлює, але що, до речі, з цікавого, верхній термоблок міняний ще власником, він 24-го року. Так, просто, щоб тут
замінено просто майже все. От. А новий молочник цю проблему так майже вирівнює і піни кавомашина нормально. Так дивно. Якщо у вас проблеми з піненням молока, такі рішення, що принесуть вам максимальну користь, це заміна молочника і заміна верхнього електроклапана. Можливо, навіть заміна молочника буде першою, бо електроклапан більшою частиною, тоді ваша машина взагалі ніколи не пінить. От просто взагалі. От, у вас є проблеми, або подає гаряче молоко, або ви по звуку чуєте. Тут трохи інше. От. То, якщо у вас абсолютно невідома проблема, скажімо так, і невеликий пробіг кавоварки, я думаю, молочник це перша річ. Бо це не рідні. Ця машина йшла без молочника. От. Щось таке. То, давайте так, молочник, електроклапан. От. А якщо це не допоможе, то вперед, вивчаємо конструкцію далі, намагаємося вгадати, що ж цій кавомашині треба, бо такі попадають. І в мене така не перша. Щось так. Дякую за увагу, до побачення.